Ситуація в області не є доброю, кількість захворювань тільки росте. Вирішили, що до 20-го числа будемо радити всім командам поки що відпочити. І якщо буде покращення, то з 20-го числа будемо запропонувати догравати кубки і будемо після того починати чемпіонат, але чемпіонат вже буде якийсь, напевно, в скороченому режимі. Якщо буде все ще гірше, то, можливо, нам прийдеться перейти на чемпіонат осінь-весна. Це друга ситуація. Я чув, що в деяких районах команди грають між собою. Я хотів би попросити команди все-таки замислитись на рахунок того, що питання не в тому, не в тих молодих хлопцях, які грають між собою. Питання в їхніх оточуючих, їхніх рідних, їхніх близьких. Ми не можемо заборонити будь-кому грати в футбол. Ми розуміємо, що без футболу дуже важко жити, і це така річ, що люди виходять і грають. Але ми можемо тільки рекомендувати і просити людей, щоб вони замислювались не тільки про себе, не тільки про свої амбіції, а про те, що вони наражають на небезпеку саме от тих людей старшого віку, своїх близьких. Якщо ситуація не покращиться, то, звичайно, і фінал Кубку у Львові не пройде. Ми будемо говорити про те, що він буде проходити десь в області, в якій є ситуація краща, ніж у Львівській області, де карантин є трошки пом'якшений. Як голова Львівської асоціації футболу, я рекомендую все ж таки призупинити ті всі змагання, всі товариські матчі і думати про те, якби все ж таки зупинити ту хворобу, знову ж якимось таким карантином і підходом, що не поменше людям збиратися і якісь такі проводити матчі. Тому що йде погіршення ситуації, можливо, воно зараз залежить від нас і нам треба зупинити це.